підготовки військових спеціалістів з урахуванням здобутого досвіду ведення бойових дій. Значно підвищені соціальні гарантії військовослужбовців та членів їх сімей. Вперше за 25 років незалежності професія... високомобільний десантник військ, кавалер ордена за мужність 3-го ступеню, сержант Владислав Лозовенко, нагороджені медаллю за військову доблесть, старший сержант Володимир Возняк, молодші сержанти Андрій Рака та Ніна Чорова, добровольці сержант Руслан Бестійний та старший солдат Роман Лазець, молодший сержант Юрій Кравчук, солдати Володимир Шухов, Костянтин. Чумацький шлях, я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках.